Шехіч зміщується в центр. Жодного разу так не дали йому сьогодні пробити. Але він дає здорово на Передуту. Передута навіше удар головою, м'яч у воротах 1-1. Забиває Руслан Степанюк. 63-та хвилина. Ворскла зрівнює рахунок. Несподівано, але дуже приємно для ворсклян, для гостей, які досягли свого і скористалися тим, що Динамо не розвинуло перевагу. І у нас знову нічия. Ми побачимо, хто винен, ми побачимо, кому не вдалося. І ми побачимо, чому Ігор Пердута зрештою сам опинився. Ось тут Миколенко протистоїть Шехічу. Вербіч, як лівий хав, зміщується в центр. Шабанов викидається на Пердуту. Шабанов іде на Шехіча. Миколенко зміщується в центр. І залишають футболісти Динамо Пердуту самотнього. Далі точна подача, і Степанюк виграє позицію у Попова. Те, що Денис Попов не завадив Степанюку, це один момент. Але тут головне питання, як Пердута опинився сам. Хто винен? Шабанов, який викинувся на Шехіча, побіг. Миколенко, який не підстрахував Шабанова. Чи все ж таки Беньямін Вербіч, який ще на старті ривка Пердути, на старті того, як Пердута почав підключатися, загубив свого футболіста. Комплексна помилка футболістів Динамо призводить.